Блочний трансформатор для пуску третього агрегата встановлюють на Ташлицькій гідроелектростанції. Сам пробний пуск відбудеться вже за місяць. Цей вузол потрібен для перетворення та подальшої передачі виробленої потужності. Генератор агрегата видаватиме напругу 15 кВт, а завдяки блочному трансформатору вона підвищуватиметься до 330 кВт. Звідти надходитиме до відкритого розподільчого пристрою, потім в об'єднану енергосистему. На об'єкт трансформатор доставляли спочатку спеціалізованим залізничним транспортом, а потім автопоїздом. Енергетики кажуть, що обсяг передпускових операцій ще значний, а часу до запланованої дати пробного пуску третього агрегата Ташлицької ГАЕС залишилось обмаль. Тож треба додати максимум зусиль на фінішній прямій.